даем зеленый свет коллекции дизайнера Артема Комарова. Аплодисменты. Основный акцент коллекции – це форма, яка на 100% підкреслює жіночу стать. Кілька століть тому жодна жінка навіть не могла собі себе уявити без головної деталі вбрання – корсету. Проте з плином часу ця деталь гардеробу перетворилася в атавізм. Дизайнер використовує корсет у своїй колекції, при цьому трансформуючи його в сучасний деловий жіночий костюм. Жакети на основі корсету виглядають надзвичайно жіночо, сексуально, проте водночас дуже стримано. Жінку в такому костюмі справляють поважно, серйозно та не забувають про її жіночу сутність, про її природню слабкість і навіть тендітність. Всі моделі складного крою і незвичайної форми. Тому природно, що колекція вимагала від дизайнера складних конструкторських рішень. Незвичайні форми жакетів та спідниць продиктували також незвичайні рельєфні лінії з цікавими підрізами та застосуванням оздоблювального мережева. Зустрічаємо колекція дизайнера Артема Комарова.
Woman і Артем Комаров. Got your love anymore. В студию Артем Комаров, наши аплодисменты. Артем, вас поздравляем с показом. Это на самом деле для каждого дизайнера праздник. Встреча со зрителем, встреча с покупателем потенциальным. Название коллекции Imperious Woman. Буквально пару слов, почему Imperious Woman, почему иностранное название, почему описание коллекции на украинском? Ну просто властная женщина. Вот и все. У меня вопрос был просто на полторы тонны, а ответ какой-то очень... А почему на украинском языке описание? Почему? Это вызов или просто не успели перевести? Нет, мы же в Украине живем. В этом месте вообще все патриотически настроенные жители Харькова должны зааплодировать. Мы в Украине, поэтому и описание на украинском языке. Эти аплодисменты вам, Артем, вместе с дипломом участника Харьков Fashion Days 2012 года. Спасибо большое, творческих успехов. До встречи через год здесь же, на этом месте.